В Олександрії молодик під час алкогольного застілля побив до смерті товариша по чарці. Сталася жахлива подія минулого тижня у будинку на Переможському мікрорайоні, де проживав загиблий. 9 лютого до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що за місцем тимчасового проживання помер 48-річний мешканець міста. Отримавши повідомлення, слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції виїхала на місце смерті чоловіка. Під час огляду тіла потерпілого правоохоронці виявили тілесні ушкодження. Ростин показав, що тілесні ушкодження мали насильницький характер, тож поліцейські почали шукати винуватця трагічної події. Менше ніж за добу було проведено ряд слідчо-розшукових заходів, і поліцейські встановили особу, яка скоїла даний злочин. Злочинцем виявився 26-річний, раніше судимий, мешканець міста. З'ясувалося, що постраждалий та молодий чоловік разом розпивали алкогольні напої. Під діями оковити між ними розгорівся конфлікт. Що не поділили товариші по чарці, наразі невідомо, але молодший чоловік побив старшого та втік з будинку. Було нанесено потерпілому декілька ударів в область голови. Потім через деякий час, вже за місцем, де він проживав, настала його смерть. Уникати покарання молодику вдавалося недовго. Поліцейські затримали чоловіка та зараз тримають його під вартою. На даний час злочинця затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і обирається в суді запобіжний захід тримання під вартою. Поліцейські Олександрійського відділу поліції порушили кримінальне провадження у справі. Злочин кваліфікують як умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Розслідування в рамках кримінального провадження, порушене за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, триває. За ці дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.